260 людей захворіли в Україні на кір за останній тиждень. З них майже сотня – діти, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Найбільше нових випадків зареєстрували у Києві. Багато хворих також на Херсонщині, Хмельниччині й Волині. У відомстві кажуть, від початку року недугу підхопили майже 60 тисяч українців. І вкотре закликають робити щеплення.